Габор Бетлен, князь Трансильванії, король Угорщини, герцог Опольський, голова антигабсбурзького повстання в Угорському королівстві. Видатний історичний діяч, діяльність якого тісно пов'язана із Закарпатською Мармарощиною та, зокрема, Хустом. Мене звати Форкош Бетлен, я приїхав з Угорщини, я нащадок Габора Бетлена і з великою радістю можу говорити про те, що сьогодні я тут у Хусті, де святкують день мого предка Бетлена. Дуже приємно, що ми звертаємось до нашої спільної історії та згадуємо тих людей, які її творили. Недарма в нас кажуть, якщо в дерево обрізати коріння, то воно висохне. Щодо українського тлумачення, той, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього, це дійсно так. Саме з нагоди 400-ї річниці з дня призначення Габора Бетлена князем Трансильванії провели у місті на Тису День Бетлена, вперше у 2013-му. Це традиційно вже поспіль в цьому році п'ятий рік в місті Хусті відзначаємо день графа Бетлена. Це згуртованість народів, щоб всі національності зв'язувати традиції наші, щоб передавати це нашим діточкам, нашому майбутньому. Він поєднав дві країни, два народи, різні епохи, створив спільні традиції, що мають продовження у сучасному літописі України та Угорщині. Оскільки Хуст належав до угорського князівства, то саме тут на честь Бетлена традиційно і проводять свято. Кожен рік ми його проводимо, але з кожним роком все краще, краще і цікавіше свято це відбувається. Ну, насамперед, тут ми зараз побачимо дуже багато молоді, як української, так і угорської, які будуть разом танцювати, співати, веселити старше покоління. Громада вишикувалася, щоб віддати честь двом націям, історичне минуле яких тісно переплетене між собою. Золота епоха Трансильванії – явний доказ цьому. Вкотре на відкриття етнофестивалю завітало чимало поважних гостей. Серед них консули, представники влади, зокрема, і угорських міст-побратимів. Також україно-угорських товариств та організацій, депутати різних рівнів. Чому є дуже знаковим сьогоднішнє свято в Хусті? Тому що Хущина демонструє свою повагу до історії. Хущина демонструє те, що є це справжнє європейське місто. Багатонаціональне, багатокультурне, яке поважає свою історію і цінить її. Супроводжувався фестиваль угорської народної творчості святковим концертом і колоритним ярмарком. Я займаюся декором у стилі Прованс в техніці декупаж. Тобто це ручна робота з різними такими цікавими стилістичними технічними моментами. Кілька десятків наметів встановили на головній площі міста, а тут можна було придбати різні дрібнички, поласувати стравами української та угорської кухні, а також дегустувати місцеві напої. У мене є і сухі вина, напівсолодкі, і десертні. Ну, із сухих можу вам мерло, Сидній Франк. Це унікальний венгерський сорт, лише у мене він є, вирощуємо. Далі є купажі, біла роза, діамант, чорний доктор, це напівсолодкі. Десертні є мускат у нас і троянда Закарпаття. Це венгерський куртуш калач, це наш традиціональний калач. Це жариться на відкритому огні, і зараз ми готуємо 4 вкуси. 4 види мед привоз. Акація, тут самий годовий, потім квітковий, ліпа і гречаний. До організації фесту долучилося чимало україно-угорських організацій та небайдужих громадян. Приємно, що нацменшини влаштовують такі красиві свята, такі гарні, всенародні. Прикольно, Бог речуває все по такому сімейному, можна так сказати. Нам дуже подобається, феєрично, красиво, весело, дуже багато людей, є приємний настрій і хороша атмосфера.